Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Tractor. Сьогодні на відеогляді трактор потужністю 17 кінських сил, короткої бази, Kubota B1-17. Давайте ближче познайомимося з даним міні-трактором. В першу чергу глянемо на передній міст. Також на резину. Резина передня розміром 5х12. Задня резина. Також з гарним протектором, ще японська, розміром 8,3х22. Комплектується даний трактор механічною коробкою передач, трьома швидкостями на вал відбору потужності та речах перемикання з повного приводу на задній. Блок керування поворотами, фарами, сигналом. Декомпресор, перекриття подачі палива і речах відкривання капоту. Сидіння. Бак знаходиться позаду, повороти також по боках. Фреза кріпиться уже на двохточкове кріплення. Робоча зона фрези 1,30 м. Ножі в робочому стані. Боковий гідроциліндр. Керування навіскою відбувається цим тумблером вверх-вниз. І ще бокування боковим гідроциліндром вправо або вліво. Ручне керування. Ще по речагах тут є блокування диференціалу, понижаючі передачі, і ще в нас є понижаючі передачі ось тут. Резина з цієї сторони. Педаль газу під ногою, педаль газу під рукою. Круїз-контроль. Об'єднана педаль тормозу і фіксатор тормозу. Ну що ж, давайте заведемо даний трактор. Звертаємо увагу на пробіг. Пробіг 804 мотогодини. Прогріваємо свічу накалу. Та очікуємо, щоб лампочка потухла. Після того, як потухла, можна... тому трактору трохи прогрітись і включимо. Зараз вон відбору потужності. Тут пускаємо навісне облаження. Спустили трохи центр. Включаємо вон відбору. І йдемо та глянемо, як воно там все працює. Можемо, звісно, кидати газу. Ножі почнуть крутитися. Вимикаємо вал відбору. Переходимо на цю сторону і перевіряємо керування навісу вниз, вверх і нейтральне положення. Також боковий гідроциліндр. І ось перевіряємо його роботу. І фреза ось так змінює свій кут. Перевіримо резину. І можна тепер трохи проїхатись. Зараз у нас включений повний перевір. Вибираємо першу передачу і рушаємо. Перевіряємо, наскільки трактор буде маневрений. Гляньте, на виборі коліс. Трактор легко розвертається. Можемо включити задню передачу. І рушати можемо з будь-якої передачі, навіть якщо це трекер. Так, ставлю нейтральне положення. Фіксую педаль тормозу. Ось так. І давайте глянемо, що в нас під капотом. Зразу в очі кидається акумулятор, спереду буде радіатор, оположення, внушитель.
Із двигуна йде сокур. Біла година не видно. Картальні гази також не виходять. Ну і нагадую, що всі фільтри в тракторі ми замінили, це і повітряний, і масляний, і паливний. Закрити відкриття капота. Гуситься трактор перекриттям подачі палива. Ось так. Ну що ж, і найцікавіше ціна. Ціна на дану модель, яка знаходиться у Вінниці, 17 кінських сил, в комплекті з фрезою і нашою доставкою, 5700 умовних одиниць. Сподобався трактор, переходьте на наш сайт. У нас є також великий вибір японських міні-тракторів в асортименті. Тому вибирайте японський трактор, який вам до вподоби. Телефонуйте до нас та замовляйте. Очікуємо вас на майданчику Totus Tractor Вінниця або Одеса. До зустрічі!